Привіт, друзі, привіт, подруги, мене звати Віталій, а в етері знову Світлотінь. За часів Холодної війни у Совєтському Союзі сформувався міт про те, як начебто Червона армія самотужки перемогла вермахт у Другій світовій війні. При цьому у Кремлі не любили та й досі не люблять згадувати про допомогу західних союзників, яка дозволила закрити прогалини у совєтській промисловості і таким чином втримати Східний фронт. Мова йде про американську програму під назвою Ленд-Ліз, що на українську мову дослівно перекладається як позика, оренда. Тільки в цьому випадку ти позичаєш не гумку, щоб стерти щось написане олівцем, ти позичаєш танкову дивізію, щоб стерти з лиця землі ворогів. Перший закон про Ленд-Ліз у березні 1941 року підписав президент США Франклін Рузвельт. Суть цієї програми полягала у постачанні озброєнь, техніки, матеріалів, сировини, продовольства та іншого різного для країн, чия обороноздатність важлива для США. Президент Рузвельт, намагаючись пояснити американській громадськості, чому нейтральні Сполучені Штати мають постачати озброєння воюючим країнам, порівняв цю ситуацію з тим, як один сусід позичив іншому сусіду садовий шланг для гасіння пожежі в його будинку. Коли пожежа завершиться, сусід має повернути цей шланг, якщо він, звісно, не згорить самим будинком. Початково ця програма поширювалася лише на Велику Британію. The British people and their Grecian allies need ships. From America they will get ships. They need planes. From America they will get planes. А після початку німецько-совєтської війни та перших невдач Червоної армії, Сполучені Штати та інші союзники вирішили долучити до цієї програми совєтів, щоб допомогти втримати Східний фронт. За майже 4 роки дії Ленд-Лізу Совєтський Союз отримав від союзників понад 7 тисяч танків, переважно американські «Шермани», майже 15 тисяч літаків, зокрема славнозвісні винищувачі «Аерокобра». На таких, до речі, літав один з найрезультативніших совєтських асів Олександр Покришкін. Понад 400 тисяч джипів та вантажівок, зокрема студебеккери, які Червона армія використовувала як тягачі для артилерії, а також на їх базі виготовлялися майже всі культові совєтські «Катюші». Понад 35 тисяч мотоциклів, 8 тисяч тракторів, майже 400 катерів та кораблів, 1911 паровозів, 66 тепловозів і майже 10 тисяч вагонів. Понад 150 тисяч одиниць зброї, 2,5 мільйони тонн нафтопродуктів, 4,5 мільйони тонн продовольства, зокрема 600 тисяч тонн знаменитої американської тушонки, 330 тисяч літрів спирту, куди без нього, понад 250 мільйонів гудзиків, 1,5 мільйони ковдр, 127 тисяч тонн пороху і ще багато мільйонів тонн вибухівки, запчастин, одягу та інших матеріалів. Further evidence of the great mass of war material reaching the Soviet Union from the United States. A port somewhere in Iran where the quays are piled high with every kind of goods. Food, lorries, cars, tanks, planes, guns and ammunition. Загальна вартість усієї наданої союзниками по Ленд-Лізу для СССР допомоги становила близько 13 мільярдів тогочасних доларів США. За сучасним курсом це близько 259 мільярдів доларів. У своїх спогадах Микита Хрущов писав, що під час дискусії зі Сталіним той висловлював думку, що якби Сполучені Штати не допомагали і Совєтський Союз боровся з нацистською Німеччиною 1 на 1, то вони б програли війну. Також маршал Георгій Жуков у конфіденційному інтерв'ю 1963 року розповідав, що американці доставляли матеріали, без яких було неможливо спорядити армії, що утримувалися у резерві. Попри це, після війни совєтська пропаганда значно применшувала роль західної допомоги. У короткій історії Великої Вітчизняної війни 1948 року писали, що СССР насправді отримали під час війни від союзників деякі види озброєння, трохи важливих для господарства машин, обладнання, матеріалів тощо. Однак ця допомога взагалі не була значною і ніяк не вплинула на хід Великої Вітчизняної війни.
Просто була як приємний бонус. Twice as many tanks are coming off the production lines as 6 months ago, and 5 times as many as when we started our great building program after Dunkirk. From depot to wagon to ship, from ship to a Russian port. У книзі «Військова економіка СССР в період Вітчизняної війни» стверджували, що всі поставки по ленд-лізу складали мізерні 4% від совєтського виробництва. А недавніх американських союзників у цій книзі взагалі називали монополістичним капіталізмом Сполучених Штатів Америки, що ожирів на народній крові. Як гудзики в США позичати, то... Объединенные нации стоят перед победоносным завершением войны против гитлеровской Германии. Война с Германией будет выиграна объединенными нациями. А як повертати? А почему же этот халуй американского империализма выступает? До речі, про повертати. Хоч програма ленд-лізу і передбачала повернення вцілілого озброєння після завершення війни, на практиці до США поверталося дуже мало. Зачасту угоди ленд-лізу закривалися викупом чи обміном отриманого. Після війни США попросили від СССР 1,3 мільярда доларів за погашення боргу, що було в 10 разів дешевше наданої допомоги. Але в Кремлі вирішили, що заплатять за отриману техніку лише 170 мільйонів доларів. Компромісу у цьому питанні досягли лише у 1972 році, коли домовилися, що СССР поступово виплатить США 722 мільйони доларів. Цей борг було остаточно виплачено лише у 2006 році. Пройшло вже понад 80 років від підписання закону про ленд-ліз під час Другої світової війни. І ось уряд США знову вдався до цієї практики, затвердивши закон про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Що це взагалі для нас означає? Президент США отримує розширені повноваження для передачі або надання в оренду Україні засобів оборони. Встановляться прискорені процедури для доставки озброєння, транспорту, продовольства та іншої допомоги з США до України. Детально будуть прописані умови щодо повернення, відшкодування та погашення позики. Якщо ленд-ліз функціонуватиме за тими ж принципами, що і під час Другої світової війни, після перемоги над Росією отриману допомогу ми будемо змушені або повернути США, або викупити за ту суму, за яку домовимося. При цьому за знищену техніку платити не доведеться. Завдяки завзяттю українських військових та озброєнню, яке постачає Україні не лише США, але й увесь цивілізований світ, ми неодмінно переможемо рашизм, так як в середині минулого століття перемогли нацизм. Це уже питання часу. Насамкінець хочу сказати кілька слів про розвиток нашого каналу. На жаль, наразі з певних причин я не можу повернутися до своєї імпровізованої студії, де я записував відео раніше. Через це якість звуку, яка і до цього була посередньою, почала сильно просідати через те, що приміщення не пристосоване для звукозапису, та й USB-мікрофон об'єктивно не витягує. Якщо після підтримки армії та волонтерів у вас залишиться зайвих 30 гривень, які ви не знатимете, куди пожертвувати, то ми відкрили на каналі функцію спонсорства, за якою ви можете допомогти нам назбирати на якісну звукозаписувальну апаратуру. Якщо ж ви звикли підтримувати креаторів на Патреоні, то він у нас теж є, він досі функціонує, і всі ті самі бонуси поширюються і на Patreon. Варто розуміти, що без цієї підтримки наш канал все одно буде функціонувати, відео все одно будуть виходити. Інша справа, що ця підтримка допоможе нам конкурувати з іншомовними історичними блогерами. Тому що одного факту, що ми розмовляємо українською, недостатньо для залучення широкої аудиторії. Потрібно працювати над якістю. До зустрічі у наступному відео.